б'ють пенсіонери! Олігархи! Людожери! Знищують пенсіонери! Олігархи! Людожери! Знищують пенсіонери! Олігархи! Людожери! Знищують пенсіонери! Олігархи! Людожери! Знищують пенсіонери! Олігархи! Так є, да? Дякую. Отак понятно, да? Да. Ага. Нам сказав тут пан міліціонер, що дуже. Буде круто, у нас у Вінницькій області немає осередку, можете створити. Я не живу в Україні, тому я так. Да? А де ви живете? Я в Африці живу. Ого, нічого собі. Закинула, да? Даєте. Да. Хоча я тут часто буваю. Але, ну, маєте друзів, знайомих тут, і активних соціально. Є, да, я почитаю. Передавайте, якщо вас, якби, сподобається. Подобається цей курс, то передавайте інформацію. Добре. Ми переможемо. Добре. Партія «Соціальна революція».